Кто швидше порвав петуху руками, ногами? Зубами. Чисто по команді, так готуйтесь, готові? Та як я стою збоку, я буду погано бачити, ви будете казати, хто там виграв, окей? Окей? Так, обережно тільки взаді екран. Моментик. Так, не падаємо тільки. Момент, чекайте, я буду дивитися. Всі готові? Я чекайте. Призовий пілот, розмахуй. Готові всі, да? Ні, камера. Камера є, камера готова, на відео увидим. Стійте, вам так влечить. Класно. Низький старт. 5, 4, 3, пішли! А, в первому! Да, ні. Хто? Білий? Білий. А, вот. Білий, все, так? Молодець. Поламав за балку, склеїв тепер. Ну що ж. Тру адміну. Тру подарок. І пиво. Пиво нікуди. А? Утішительний маєте убривки кабеля, да? Очко не зробити. Так, я заберу це. Так, а утішительний спосадки вирішили зробити подарок. По баночці. Зараз, Максим. Чекайте, куди там? Зараз черга буде. Одна банка в одні руки. І що, хто рвав кабель? Більше 8. Є паспорт. Добре. Так, всі отримали? Не пити, я дуже прошу. Тут ще ні. На вулиці. Все. Спасибі. Поглопаємо. Все, спасибо, все свободно. Это был Железный Бубен из Львова. Что дальше у нас? Дальше доповіді тепер будуть ваших колег по цеху, True Admin'ів. Вони будуть розказувати, як вони щось зробили. Вони не директори підприємств, ні нічого. Вони так, як ви, десь працюють, їм шеф каже, хочу так, а гроші не дам. Роби сам і безплатно, і на вчора. Окей? Зараз ми підготуємося. А вони вже є. Ну, момент. Звук? Ладно, мы продолжаем. У нас осталось очень много интересного. Сейчас я хотел бы пригласить Ростислава и Владимира. А я буду сказать вдвоем, для меня это было вообще интересным процессом, когда они репетировали вдвоем. Это больше напоминало изучение сценария к фильму. И они рассказывают про свою компанию и про то, что у них там творится. Может, вы когда-то слышали историю о том, как в одной компании горели тонники со свиньями, я не знаю, как это правильно назвать. Это было не смешно, но они не смеются по этому поводу. Так, фокус.